c'est bien. Тихенько, гарно говоріть, то може діти будуть дивитися. Чуєш? Лапай, лапай. Карасик. Тихо, тихо, тихо. Карпик маленький. Маленький. Ну нічого, також риба. Ох, цей хлопчина витягнув. А цей підсік? Я знімав. Ні, я теж тягнув. Його звільняємо і зразу випускаємо. Щось там дергнуло, ні? Що ти? Може, це я ходив. Давай, щоб Генпіс не сварився на нас. Давай, зараз. Я все повитягну тобі. Щоб в інтернет потім викладу, покажу, як у нас спортивна рибалка в Україні. Пальці в рот пхає, зуби рахує, чистить. Пішов. Все. Грінпіс та природа нас любить. Ми можемо тепер спокійно зробити отой запекти на 2 кіля. І все. Найкращий фідер за сьогоднішній день. Ура! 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 Ура!